часом відкрито сезон полювання на пернатих. У мисливському колективі села Воронівка, що на Вознесенщині, першу здобич вже впольовано. Воронівському колективу мисливців не один десяток років. Цього літа навіть розробили власну символіку – вимпел, а також виготовили прапор. Я перший раз вбив дві качки, і це запам'ятав на все життя. Ну тоді було багато качок, а зараз їх немає. І хоча ця галузь господарства переживає не найкращі часи свого існування, на відкриття сезону тут є кому шикуватися і нагадувати важливі для життя правила. Охота відкрилась! Пан Анатолій має мисливський стаж у 40 років. У Воронівському колективі вже четвертий рік. Особливим у цій чоловічій компанії вважає товариський дух. Щось заложено в них батьками, дідами, доброта, повага. Дисципліновані люди. Люди дисципліновані. Сказав, зробив, дав слово, здержав. Серед мисливців зі стажем є й ті, хто вперше відчув поклик старовинної чоловічої справи. Дуже позитивні враження. По-перше, це природа, це єднання з природою. Тут куди не підеш, повітря, вода, ті ж самі качки, окрім качок дуже багато лелек. Тут риба плескається, собаки бігають, працюють, дуже цікаво за ними спостерігати. Найшвидші та найвідданіші товариші на полюванні – це мисливські собаки. Собака відпрацювала на 5. Збиваємо качку, вона падає метра 3 в камись. Приходимо, її немає. Дивлюсь, собака вмантула метрів за 25, принесла, я й не ожидав. Бада, йди сюди. Ти сьогодні заработала шоколадку. Умниця, умниця. Отработала сьогодні шикарно. Все вигнала і все принесла. Пізнього вечора на всіх учасників полювання очікувала заслужена винагорода – дичина власного приготування. Ганна Бадіна, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини.